Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Гребенчук. Війна в Україні. Як нас підтримує Європа та чому деякі країни все ж досі лишаються у нейтралітеті? Сьогодні про це говоримо з політологом та головою правління Всеукраїнської громадської організації «Комітет виборців України» Станіслав Жолодів. Я вас вітаю. Доброго дня. Ну що ж, власне, яка наразі ситуація у нас так з відносинами з Європою? Чому... Не так. Чи достатньо вона нас підтримує? І чи має це робити? Давайте відразу будемо говорити більш широко, тому що не тільки Європа нас підтримує, не тільки країни європейської спільноти, які схожі з нами культурно, ментально, а й, в принципі, весь, умовно кажучи, цивілізований світ в той чи іншій формі висловлює підтримку України. Тут треба поділяти, перш за все, на підтримку гуманітарну та військову. Тобто гуманітарна підтримка, вона надходить до України з набагато більшої кількості країн, аніж військова. І тут не можна зосереджуватись тільки на європейській цивілізації. Ми можемо згадати ті самі Об'єднані Арабські Емірати, які нам надають гуманітарну допомогу, інші країни Азії, Дальнього Сходу, тобто і та сама Японія, яка також абсолютно солідарна, і Південна Корея. І ми вже не будемо навіть згадувати ті англосаксонські країни, Австралія, Нова Зеландія, які традиційно знаходяться в тренді підтримки будь-яких визвольних рухів, будь-яких демократичних рухів і так далі. Тобто, і навіть Колумбія – це єдина країна Латинської Америки, крім Сполучених Штатів і Канади, це третя країна взагалі на американському континенті, яка так само підтримує Україну. І Колумбія, до речі, приєдналася от під час другої зустрічі в Рамштайні вже до тих країн, які збиралися в так звану антипутінську коаліцію. Тобто це була перша і поки що єдина країна Латинської Америки. Хоча вони далеко від України. Так, але у них поряд знаходяться інші достатньо авторитарні країни, і вони розуміють, які загрози це несе. І от саме зараз в Колумбії відбувається передвиборча кампанія, і там чинна влада знаходиться в тому числі під загрозою поразки на цих виборах, тому що лівацькі популістські настрої, вони, як, наприклад, в сусідній Венесуелі, вони там також достатньо потужні. Ну, давайте повертатися до видів допомоги. Тобто гуманітарна допомога надходить до України з багатьох країн, причому це як громадські організації, різноманітні громадські групи, асоціації, фонди, так і безпосередньо від держав. Щодо військової допомоги, тут дуже таке тонке питання, бо багато країн має суттєві обмеження щодо постачання військової продукції в інші країни. От коли ми говоримо про той ленд-ліз, ми ж повинні розуміти, що як в будь-якій демократичній країні існує і в Сполучених Штатах достатньо тривала і складна процедура узгодження поставок зброї іншим країнам. І не треба тут бути якимось там занадто оптимістичними. Ленд-ліз – це перш за все надання виключних додаткових повноважень президенту Сполучених Штатів Америки. Ленд-ліз – це не закон про надання військової допомоги. Це документ, який дозволяє президенту використовувати свою посаду для скорочення бюрократичних процедур і прискорення процесів. Все. А що вже в рамках цього ленд-лізу буде відбуватися, це вже повністю на власний розсуд президента Байдена та його адміністрації. Тобто вони просто таким чином обходять певні бюрократичні процедури і прискорюють процеси в Сенаті та Конгресі Сполучених Штатів Америки. От це тільки це і означає. Стосовно, давайте повернемося до Європи. Ми бачимо, як саме демократичні країни нас
підтримують. Я не беру ті країни, які знаходяться в такому перехідному стані, як, наприклад, Сербія. Вона не член ЄС, але, тим не менше, в цій країні дуже поляризоване суспільство, і це, мабуть, єдина країна на європейському континенті, в якій проходять досі маніфестації на підтримку Російської Федерації, дій російського агресора. Але це не означає, що вони не солідарні з стражданнями народу України. Просто зараз повістка дня в цій країні такова, що навіть президент там менш популярна людина, аніж президент Росії Путін. І Сербія, так само як, до речі, і Угорщина, самі себе загнали у кут, коли вони в угоду популістським настроям, які панують у суспільстві, вони змушені йти на певні кроки, які не дозволяють їм підтримувати повноцінну Україну і бути достатньо стрімкими в своїх висловленнях стосовно російської агресії. А до старої Європи, до країн Євросоюзу, якщо ми повернемося, знову ж наполягаю, це демократичні країни, а в будь-якій демократичній країні все відбувається, всі зміни відбуваються шляхом виборів. Тобто будь-який політик, він напряму залежить від виборчих процесів. Звісно, для того, щоб переобратися або обратися вперше, йому треба заграватися з електоратом. Як на відміну від авторитарних країн, де все вирішується просто рішенням володаря, да, там президента Росії, наприклад, або президента Білорусі, то в демократичних вони напряму залежать від думки населення. І отут нам треба з вами розуміти головну річ, що політики можуть декларувати що завгодно, але вони напряму залежать від думки у суспільстві. І якщо Україна хоче, щоб її підтримка зростала і не ставала слабкішою з часом, то треба працювати не тільки з політиками, головами держав, бо вони рано чи пізно підуть. От програв би Макрон, Ліпен вибори президентські, політика Франції змінилася би докорінно. Хоча всі ми ж забуваємо, що у Макрона от напередодні парламентські вибори. І він, можливо, і зараз використовує достатньо таку помірковану, насторожену риторику стосовно українського питання, бо розуміє, що йому для того, щоб закріпитися при владі, треба ще, щоб його партія перемогла на парламентських виборах. Бо якщо вона програє, то президентство Макрона буде, ну, ніщо фактично не буде означати для Франції, бо це парламентська республіка. Тобто треба працювати з суспільством. Саме запит на підтримку України серед прогресивного, європейського і не тільки світового суспільства, спільноти, громадян цих країн – це єдина запорука приємності підтримки України і політиками. Політики зараз обираються, переобираються, але якщо в країні складається загроза їх сучасному курсу, тому що суспільство не задоволено цією політикою, вони будуть вже змінювати свою думку. От ми бачимо, як, наприклад, це відбувається там в Німеччині. До Німеччини, до речі, це окреме питання, тому що, як я вже спочатку говорив, англосаксонські країни, вони завжди мали дуже таку потужну демократичне підґрунтя і ідеологію, які в тому числі штовхають ці країни на побудову більш прогресивних моделей саме демократичного суспільства. На відміну від них, та сама Німеччина вже фактично не має ідеологічного підґрунтя. Після двох світових війн, після справжньої денацифікації і деімперіалізації, після Першої та Другої світової війни, в Німеччині, я не хочу нікого ображати, просто там головною ідеєю стали гроші. Тобто фактично замість ідеології політичної перше місце посіла ідеологія бізнесова. І саме тому німецьке суспільство дуже чутливо відноситься до будь-яких змін свого фінансового стану. Саме вони тому бояться, що це на них відразиться. Так, що це відобразиться негативно саме на мешканцях Германії, Німеччини. Тобто це і є головна відмінність
німецького суспільства від іншого. Французи, у них є своя головна фішка, крім ідеології франкофонії, у них ще наступна річ – це велика французька культура, яку вони всебічно намагаються зберігати разом зі своїм франкофонським впливом на ті країни, де він зберігається. Ну, це, перш за все, це країни колишньої французької колоніальної імперії, їх впливу. Тобто там інший підхід. І ми повинні розуміти, що ці країни старої Європи, як Німеччина, Франція, Італія... А з Італією що? Те ж саме, що з Німеччиною? Ні, там інша річ. Я думаю, що вони більш близькі до французів. Саме в питанні, як такої стрижньової ідеї, стрижньової ідеології, це збереження культурної спадщини. І таким чином впливу латинського світу на навколишні країни. Чому ми повертаємося до країн Старої Європи і бачимо, що їх політика зараз більш поміркована, більш стримана, аніж у порівнянні з країнами Центральної Європи, які більш відверто підтримують Україну? Тому що нові країни Євросоюзу, перш за все Польща, яка, наприклад, за показниками економічного зростання має другу економіку в Єврозоні після німецької. Тобто загроза існує пануванню країн Старої Європи, Німеччини, Франції, Італії, домінування їх в Європейському Союзі з боку країн таких, як Польща. І собі уявіть, яка загроза буде, коли ще і Україна вступить до євроспільноти. Тобто разом з країнами Балтії наші країни Центральної і Східної Європи можуть стати повноцінним новим центром тяжіння на європейському континенті. І, звісно, свої домінуючі позиції старі європейські демократії вони будуть втрачати. Тим більше, що четверта потужніша країна вийшла з європейської спільноти, я маю на увазі Великобританію, і вона знаходиться вже осторонь від цих процесів. Тобто головними локомотивами залишаються оця трійка – Німеччина, Франція, Італія. Всі інші країни відносно до них є конкурентами. І ці три країни ще мають дуже суттєвий вплив, але вони розуміють, що вони втрачають його поступово, поступово, поступово. Бо ця війна, вона продемонструвала, що і та сама Словаччина, і та сама Словенія, і та сама Хорватія, вони такої, Чехія, традиційно Чехія, вони мають дуже суттєвий вплив, який постійно-постійно зростає. Вкупі з країнами Балтії, плюс солідарність світу, з країнами, які вже потрапляють від російської агресії або потенційно можуть потрапити під цю агресію, вони також зменшують вплив трьох принципових країн. І залишається ще Скандинавія. Ми про неї не згадали, але і Норвегія, і Швеція, і Фінляндія, і Ісландія, тобто скандинавська культурна традиція, вона дуже близька до нас, ну це зрозуміло, бо ми отримали з Рюріковичами велику кількість ідей і взагалі ментальність певну. І це так само стародавні демократії, як і в Україні і з часів Київської Русі. Головним джерелом влади було народне віче, так і для цих країн притаманна принципова народна демократія. Стортінги, альтінги, всі ці народні зібрання, різноманітні плебісцити – все це ознаки демократичних суспільств, і для них взагалі неприємна ідеологія, яку транслюють будь-які автократичні режими. Тому, звісно, вони також. Швеція, до речі, якщо я не помиляюсь, була взагалі першою країною, яка почала постачання військової зброї в Україну от зараз, після 24 лютого. Можемо це перевірити, вони дуже там близькі були в часі з тією самою Великою Британією, але тим не менше, для них це було принципове питання – підтримка демократії в боротьбі з автократією.
Якщо коротко, наостанок у нас лишилося трохи часу. Які дії має так робити Україна, як себе поводити, які заяви говорити, так, наш лідер, аби стара Європа, так, трійка, не відчувала небезпеки та такої собі, ну, конкуренції на майбутнє? Ну, вони конкуренцію будуть відчувати в будь-якому випадку. Тому жодні промовини з боку України їх в цьому не переконають, на жаль. Що треба робити Україні? Що треба робити Україні? Перш за все, треба розпочати жорстко в умовах військового стану робити необхідні дії всередині країни. Бо коли ми просимо західних партнерів надавати нам зброю, а самі замість того, щоб вкладатися в розробку, закупівлю власної української зброї, починаємо продовжувати програми на кшталт «Велике будівництво», в часи війни, то, звісно, у європейських партнерів очі вилізають кудись там наверх, і вони не можуть розуміти. Ви у нас просите зброю, а самі почали відновлювати будівельні проекти. Що це за такий когнітивний дисонанс складається в цій ситуації? Тобто треба, щоб не тільки гучні, потужні слова і звернення, а й конкретні дії всередині країни чітко вказували. Це ж можна всередині країни якимось чином там ввести в оману шляхом інформаційного впливу наше населення, що от там тільки позитивні новини. А за кордонами України чітко розуміють справжню ситуацію, військову ситуацію, військово-політичну. Україні дуже багато на світової преси. Так, яка багато висвітлює всі ці процеси. Більш того, там же ж постійно працюють аналітичні відділи, які прогнозують розвиток подій. І от вони повинні отримувати чіткі сигнали з України про те, що ми продовжуємо боротися, що ми проводимо роботу над помилками, що ми відсторонюємо там якихось недолугих керівників і так далі, і тому подібне. Тобто вони повинні розуміти, що відбувається прогресивний рух, перш за все, всередині самої України. Чому вони нам спочатку поставляли лише, умовно кажучи, легке озброєння? Тому що ніхто не вірив, що Україна насправді вистоїть, і з нас збиралися зробити щось на кшталт там от афганських маджахедів 79-го року. Тобто надавати нам стінгери, надавати нам джавеліни, такі ручні переносні системи зброї. Але коли зрозуміли, що Україна має потужності і можливості для повноцінної військового супротиву ворожій армії, ворожій навалі, вже повністю змінилося ставлення і дійшло до важких систем озброєння. Але їх все одно, на жаль, недостатньо. Навіть ті М-37-ки, гаубиці американські, там 90 штук, які, ну, за загальновідому інформацією, надійшли в Україну. Але ми повинні розуміти, що в той самий час країна-агресор знімає 1000 подібних гаубиць радянського виробництва з консервації. І там продовжується виробництво і гаубичних стволів, і інших. Вони примітивні, вони ще там навіть з радянських часів снаряддя ті самі виготовляються, але вони виготовляються сотнями. Ну, точно знаємо, що роками, десятками, мабуть, років Росія готувалася до війни з Україною, і це ми знаємо точно. На жаль, в нас переважає ворог кількістю озброєння, але ми точно знаємо, що українці переважають ворога, та, мабуть, весь світ бойовим духом та прагненням незалежності, збереження свого суверенітету, та точно перемога буде за нами. Однозначно. На жаль, ефірний час у нас скінчився. Дуже дякую, що сьогодні до нас завітали. Вам в наших гостях сьогодні був Станіслав Жолодів, політолог та голова правління Всеукраїнської громадської організації «Комітет виборців України». Говорили про те, як нас підтримує Європа та чому деякі країни залишаються в нейтралітеті. З вами був телеканал «Відкритий», Анна Храбанчук. Дякую, що були з нами.